Рік працює волонтерський центр в одній з криворізьких шкіл. Його створили через кілька днів після повномасштабного вторгнення РФ. Першими були вчителі, потім долучилися батьки учнів та переселенці, які тікали від армії-агресора. Робили коктейлі Молотова, збирали продукти та теплі речі. Зараз волонтери зосередилися на захисних сітках та окопних свічках. Кажуть, збираються у центрі щодня, працювали навіть під час блекаутів, запалювали світильця і робили свою справу. Наші руці сплели дуже багато. У Олени в цій школі навчаються діти. Каже, прийшла до волонтерського центру, щойно про нього почула. Разом з іншими батьками кожного дня мінімум по 8 годин плете маскувальні сітки для ЗСУ. Бо замовлень від військових багато. Зізнається, робота монотонна, але корисна для бійців. І це їх мотивує. Постоянно надходять запити від ЗСУ, надходять запити від добровольчих батальйонів щодо надання їм маскувальних сіток. Тобто йде техніка, бліндажі, маскування техніки. Тому ми маємо працювати як можна більше. Коли потрібно, захисне мережево сплітають у рекордні строки. Днями за півтори години зробили сітку на пікап розміром 4 на 5 метрів. Волонтерить у центрі пан Олександр. Чоловік приїжджає щотижня з Херсонщини. В окупації прожив місяць. Каже, його син в ЗСУ разом із побратимами восени звільняв правий берег Херсонської області. Натру мозоль. Я піду в'язувати, а так ріжу. І в'яжемо, і ріжемо. Коротше, це все, що бачите, що ми робимо. Треба, щоб швидше закінчилося все. Як чому? Треба допомагати. За рік криворізькі волонтери сплели 32 тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. Тканину, фарби та сітки закуповують не лише в Україні, а й за кордоном. Зізнаються, ця робота не лише допомагає наближати нашу перемогу, а й допомагає триматися морально. Найпереломніший момент був, коли в Дніпро прилетіла ось саме в житловий будинок. Незважаючи на те, що так і по нашому місту там прилітало, але ось саме ось це. Так пошатнуло трішечки. Ну, був день, так знаєте, переосмислити все. І все ж таки повертатися до роботи. Всі працюють над єдиною метою. Всі допомагають. Олексій – шкільний вчитель інформатики та бджоляр за покликом душі. Тож він відповідальний за виготовлення окопних свічок. Каже, тара має бути не надто висока і не дуже вузька. Баночка, потім картон звичайний, так, парафін і віск. Віск розігрівається до температури майже кипіння і заливається. Більше часу входить саме на розігрів парафіну і воску. А саме залити і отримати вже таку свічку – це буквально хвилина-дві і можна вже користуватися. Загалом волонтери передали на фронт зо 3 тисячі свічок із 5 тисяч сіток. Говорять, робитимуть світильця і плестимуть захисне мережево, поки наші військові їх потребуватимуть. Альона В'ятрова, Анастасія Вільхова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».